щиро вітаємо в цій затишній залі сьогодні всіх вас. В нас сьогодні свято. Яке свято? Свято воз'єднання. Дійсно, захід і схід нас, можна сказати, з'єднала тут війна. Тому що кожен приїхав з далекого куточка. Хтось з Києва, хтось приїхав з Маріуполя, хтось з Донецька. У нас одна біда, але нас одне єднає. Єднає сьогодні нас віра. Віра в нас. Віра в наше майбутнє. Віра в наших дітей. Віра в нашу перемогу. Трошки про себе. Моя сім'я, яка родом звідси, з Тернопільщини, але вже 15 років живемо в Вишгородському районі, в селі Гута-Межигірська Київської області. Це, щоб ви знали, це десь 15 кілометрів від Бучі, через ліс. Всі ви знаєте, які там події, і моя також сім'я близько 2 тижнів сиділа в погрібі, де бомбили літаки, міни, і це страшно. Хто пережив, це вже життя змінилось в людей до і після. І ми всі це розуміємо. Але нас тішить те, що ми всі єдині. І коли ми вже їхали на Тернопільщину, ми бачили, як на Київському вокзалі були діти, мами, діти з дочками, але люди всі об'єдналися. Хтось ніс каву, хтось пиріжки. Ніхто не був голодний. Всі були зігріті любов'ю. І це нас надихає на те, що ми непереможні. Тернопільщина сьогодні, Західна Україна, приймає до себе всіх, кличе, обігріває любов'ю, дає допомогу. Сьогодні кожен з нас відчув це. Церквів, скільки в Тернопілі церквів, всі моляться люди. Ми воюємо тут на духовному фронті, а наші захисники захищають там, віддають своє життя. Но ми не здамося. Сьогодні хочеться дуже сказати багато, але бачите, Бог так керує, що навіть собі не подумаєш. Мої діти навчаються в Інституті музики імені Грієра в Києві. І ми вже купили білети їхати, бо їм треба здавати державні екзамени, а займатися нема де. Бо живемо в квартирці і всі стукають, що мовчіть, не грайте. Але діло в тому, що от так Бог скерував, що ми звернулися до Михайла Олексійовича, який нам допоміг і сказав: діти, так приходьте, будете тут займатися, чому вам в Київ їхати? І каже: до речі, це було вчора, а до речі, у нас завтра концерт, прийдуть батьки, діти, переселенці, ви зможете взяти участь? А ми кажемо: ну, зможемо. Сьогодні ми приїхали, познайомилися з Михайлом Олексійовичем, і ми так, як то кажуть, люди творчі. Директор школи нам допоміг, сказав: беріть клас, позаймайтесь. Ми так собі прикинули. Ну ж, музиканти, вони всі один другого знають, чують, репертуари народні. Кажемо: Михайло Олексійович, допоможіть нам поспівати. А він каже: та я ж слів не знаю. Я кажу: та я вам зараз напишу. Він нас запросив, а ми його запрошуємо. Просимо, Михайло Олексійович. Це на ходу без репетицій, так що ви не судіть строго. Експромт. Україно, соборна держава, сонцесяйна колиско моя, ще не вмерла й не умре твоя слава, завойована в чесних боях.
Земля вже не допустить москаля. Запам'ятайте, злії люди, земля ця вашою не буде. Її ми в силі захистити від вас, московські бандити. Бо ми давно вже не раби, не завойовники, як ви. У нас є гідність, честь, ідея. Ми в бій готові йти за нею. У нас мета. Одна, єдина, велика, сильна Україна! Добра і любові всім.